Друзі, привіт! В ефірі «Автогол» – найфутбольніше серед усіх автомобільних, найавтомобільніше серед усіх футбольних шоу. Ну, як ви знаєте… Що ти мене збив? Як ви знаєте… Ми розуміємо, наскільки важко йому буде виходити на поле проти своєї колишньої команди. Скоріше писай, да? Проїхала, все, тягнем ще? За… Що ж таке? Ніколи ж не було, да? За два сезони ніколи такого кліна не було. А все. Просто знаєш, в чому прикол? Там предпоследня програма. Після следующей ухожу із кадра, із ефіра і вообще. Ой! Капец. Ти один з тих футболістів в чемпіонаті України, який визнається багатьма одним з найбільш стильних, людиною, яка за собою слідкує. Це для тебе органічна історія? Скільки ти часу на це витрачаєш, на те, щоб бути стильним красунчиком і на футбольному полі і поза його межами? Ну, я не сказав би, що я прям дуже сильно багато часу цьому уділяю, але… Тобто я думаю, що в ванній кімнаті я провожу десь минут 15. Не сильно там я прямо углубляюсь, переживаю за цього, або як-то особо слежу за собою. Тут прям ідеально. 8 гривень. Невеличкий нюанс в кермуванні. Для мене, що я лівою ногою працюю з педалями. Зачем? А я вирішив, що мені мало спорту в житті, і заявився за аматорську футбольну команду, за яку я грав колись там 20 років тому. Так ось я там щось забив на якомусь відскоку. Ні, хлопчик один стрибнув ззаду, відкрував мені зв'язку. Я тільки минулого тижня зняв гіпс. Ти куди спішив, ти? Чо? Я думаю, ми з двох минут не виїхали. Ви прикалуєтесь? Так тут рекорд траси. Минута 20. Ані засікали. Ні, ви що-то перепутали. Давайте ще раз. Давайте я перееду, тому що, ну, яка минута 35? Минута 35, все, я закінчив з телевіденням, пішов обратно в автоспорт. Давай. Не може такого бути. Про вопрос не сказали, да? Или сказали? Это будет сюрприз, я в машине скажу. Хорошо. Блин, спалил сюрприз. Ну вы же понимаете, да, что у нас будет блиц, очень блиц. Нам потрібна перемога сьогодні. Що ти знаєш? Заводь на мотор. А. Давай! Якої риси характеру свого ти хотів би позбутися? Ну!